Перед тим, як розпочнеться відео, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку цьому відео та натисніть на дзвіночок. І вже традиційно ми даруємо нашу фірмову чашечку за найкращий, на нашу думку, коментар. Результати конкурсу рівно за тиждень, а ось і переможець минулої середи. Всім успіху та гарного перегляду, не перемикайтесь. Я шокована. І перший сигнальчик, дивіться, який, друзі. Я в шоці. Не голочка, фібулка. Чи що? Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Metal Detect Тернопіль. Приїхали ми з колегами на ось таку орку. Ми їхали з надією, що тут буде рівніше, але вирішили таки пробігтись і по орці цій. Як ви думаєте? Я зразу зайшла, думаю, трошки побіжу, тоді зніму привітання. Але мій перший сигнальчик. Дивіться. Я шокована. Тому що брила досить велика. Ну як, суха, важко ходити. І перший сигнальчик, дивіться, який, друзі. Я в шоці. Це динарик. Дивіться. Гарний. А ну з цієї сторони. Вообще красун. Це 100% срібло, але треба буде, щоб коханий його почистив. Супер. Все. Мій день вже вдався, тільки виїхали, тільки зайшли на поле, і одразу такий сигнал. Це шок, друзі. Вчора ми теж були на копі, і він видався дуже трудовим. Я через півдня знайшла свого першого динарика, другого так і не знайшла, але вчора давалося важко, а сьогодні перший сигнал і такий. Сподіваюся, що на сьогодні буде ще багато таких цікавих знахідок. Тому що буває такий закон подлості, перша знахідка сама крута, а потім цілий день купаєш і нічого більше не можеш знайти. Тому дуже сподіваюся, що це не той випадок, а мені буде фортуна посміхатися весь день. Друзі, привітайте мене, поставте лайк. Ось така краса. Супер, біжу далі. Оце вже все, оце клас. Марк Аврелій Антонін – останній з 5 хороших імператорів. Варто відзначити, що його ім'я є чи не одним з найвідоміших серед імен римських правителів. За найпоширенішою версією, народився Марк Аврелій в Римі в сенаторській родині 26 квітня 121 року. Але зустрічається і версія про те, що батьками його були патриції, коріння яких губляться. У будь-якому випадку доленосним для Марка Аврелія стало те, що після смерті вітчима в 139 році його всиновив імператор Антонін Пій. Хоча в загальному, маючи гарне виховання і освіту, користуючись всебічною повагою, Аврелій і так на той момент був квестором і займався адміністративною діяльністю. Вже в 140 році Марка Аврелія призначили на посаду консула і проголосили Цезарем, а в 145-му він увійшов до сенату разом з Антоніном Пієм, після смерті якого, починаючи з 161 року, займав трон спільно з Луцієм Вером. І тільки в січні 169 року, після смерті останнього, починається одноосібне правління Марка Антонія. Найбільше Марка Аврелія цікавила філософія і громадське право. Він дуже поважав сенат, по суті, продовжуючи політику Антоніна Пія. Марк Аврелій дуже шанував філософію, зокрема стоїцизм. При цьому він не влаштовував гонінь на інші філософські напрямки того часу. Навпаки, в Афінах було засновано 4 кафедри філософії за кількістю основних напрямків. І всім професорам, незалежно від переконань, виплачувалися однакові суми. У 178 році під час походу на німецькі племена Марк Аврелій досягає успіх. Однак в цей час в Римі розгорається чума. 17 березня 180 року він помирає від чуми. У Віндобоні – село на території сучасного Відня. Марк Аврелій був похований в Римі і відразу ж обожнений. Звичайно ж, у нього теж були і критики, і противники. Тим не менш, саме з його смертю завершується Золотий вік і епоха 5 хороших імператорів історії Риму. А розумні повчання і поради в його філософських працях зрозумілі навіть сучасній людині. Ну що ж, друзі, ми трішки переїхали, тому що крім мого першого і вірного сигнальчика, ні в кого більше нічого не попало, було багато мусору, важко ходити. І ми переїхали на ось таке хороше поле. Ось такий в мене сигнальчик. Я вчора подумала, що це колечко було. Сучасне якесь, звичайно, бачите. Там якийсь камінчик. Але це було не колечко, тому що
Якось воно так перекручено. Хоча, не знаю, кусочок якоїсь прикраси. На мою думку, сучасної. Ось так. Нарешті випав шматочок спинки фібулки. Бо я вже довгенько ходжу, вірних сигналів немає. І тому стає важко ходити. Сподіваюся, сигнальчиків буде більше. Буквально щойно пожаліла, що нема сигнальчиків. І одразу, через 5 кроків десь, випадає мені ніби ціленька спинка фібулки. Ой. Ось така. Можливо, друзі, мені попався кусочок від ліміса. Не знаю, не впевнена. Тому що, ой, буковок я на ньому ніяких не бачу. Але шматочок по формі, і по товщині, і по кольору, ну, нагадує ліміс. Не знаю. Потім водою помию, можливо, щось побачу. Ну, біжу далі. До нас на поличку приїхав трактор. Він за горбом, не бачу, що конкретно він робить. І тим часом мені випадає голочка. Голочка. Не голочка, фібулка. Чи що? Що? А ні. Це таки голочка, просто розкрутилася пружинка. От, бачите, я думала, що це якесь продовження, а це, виходить, пружинка. Ось так. Ну, це теж добре. Я вже рада, хоч якісь знахідки, хоч якісь же обломки. Це мене вже все тішить, тому що легше ходити і копати, коли є сигнальчики і є правильні знахідки. Тому що коли їх немає, ти втомлюєшся дуже швидко, нема натхнення ходити. І це не прикольно. Прикольно, коли хоча б отакі, але знахідки є. А отакі речі ми складаємо наразі просто в судок, а потім будемо використовувати для реставрації наших спинок фібул. Ті, що ми гарні знаходимо, от ми їх реставруємо. Ось така штука. Біжимо далі. Ну що ж, друзі, підбиваємо наші підсумки. Знахідок сьогодні в нас вкрай мало. Ми трошки змучені і розчаровані, бо думали, що нам більше сьогодні пощастить, але маємо те, що маємо. Найкраща знахідка на сьогодні – це динарик. І так я сьогодні на відео і сказала, коли перша знахідка дуже крута, може таке бути, що вона і залишиться найкрутішою на весь день. Ось така річ. Ось це знайшли друзі, колеги по копу. Теж не густо. Спинки фібулок, пружинка і якесь оце колечко. Я думаю, що сучасне. Ось так, їдемо змучені додому. Дякуємо за перегляд, ставте лайк. Всім па-па! Друзі, от залишають наші пошуківці такі ями. Ну то не наші пошуківці, а якісь дуже погані пошуківці. І ми, коли таке діло зустрічаємо, стараємося закопувати за ними, щоб з нами люди не сварилися. Але но-но-но, так не можна.